І ще один історичний день буде наступного тижня. Уже завтра літак українського президента візьме курс на Вашингтон. А у вівторок, 31 серпня, має відбутися зустріч Володимира Зеленського із Джо Байденом. Однак останні кілька днів почали точитися розмови, а чи буде ця зустріч? Адже Зеленський прибуде до Америки за день до моменту, коли Штати мають завершити виведення своїх військ з Афганістану. Отже, чи все відбудеться за планом? І, власне, який він, цей план? Про це наш власний кореспондент у США Дмитро Анопченко дізнався як із офіційних каналів, так і від інформованих джерел з американського боку. І ось що він передає із Вашингтона. У Вашингтоні український борт номер 1 чекають за розкладом ввечері 30 серпня. І тут одразу маю сказати головне. Оскільки 31 числа крайній термін для виведення американських військ з Афганістану, були певні чутки, що це може вплинути і на візит. Надто вже складна і непередбачувана ситуація в Кабулі. Водночас, з поінформованих джерел з американського боку, за правилами я не можу розголошувати прізвищ і посад людей, з якими говорив, я почув. Вашингтон робить і робитиме все можливе, аби візит відбувся. Більше того, відбувся саме в заплановані терміни. Звісно ж, 100% гарантій ніхто не дає. Нещодавно навіть ізраїльського прем'єра, який прибув до Вашингтона на зустріч з Байденом, через загострення в Афганістані попросили день у готелі почекати. Але якщо не станеться чогось геть надзвичайного, Білий Дім намагатиметься дотримуватися графіка. Єдине, що може змінитися, так це час самої зустрічі глав держав. Тому його і не розголошують. Хоча є принципове рішення Офісу президента, принципове бажання, розмова із Байденом має бути першою в програмі візиту. З неї все має стартувати. Щодо самих переговорів, то протокол Білого Дому зазвичай відводить на них 40 хвилин із невеликим плюсом, у разі якщо розмова затягнеться. Ну і, звісно ж, найцікавіше, про що говоритимуть. Команда обох президентів заздалегідь прописують так звану адженду. Це теми, які порушить кожен глава держави. Ну і ось від інформованих джерел з американського боку я почув, що Байден обов'язково хоче обговорити реформу в Україні, зокрема судову і земельну, питання незалежності антикорупційних органів та боротьби з корупцією в цілому. З ініціативи американців зачеплять і тему, яку тут красиво називають corporate governance, тобто реформа корпоративного управління. За цими словами стоїть наполегливе прохання Сполучених Штатів не втручатися державі в роботу державних корпорацій. З українського боку готуються насамперед до розмови про військову допомогу, а ще про певні компенсації збитків через запуск другого північного потоку. Ну і ось що в ексклюзивному інтерв'ю подробицям сказав щодо цього сам Володимир Зеленський. Перший найголовніший блок – це блок безпеки. Безпека – це і Донбас, і Крим, і безпека в Чорному та Азовському узбережжя, і кібербезпека. Північний потік-2 – це питання саме в блоці безпековому, да? Тому що це питання енергетичної безпеки України і всієї Європи, в принципі. Тому обов'язково ми будемо обговорювати це питання, і Сполучені Штати Америки, я думаю, готують для нас відповіді і точно будуть готувати, як наші партнери, якісь гарантії. З власних джерел я дізнався, що адміністрація Байдена розглядає ці перемовини не просто як зустріч, а як, процитую, нагоду домовитися про стратегічну взаємодію з Україною на найближчі роки та розставити пріоритети. І дати сигнал, що через 30 років після проголошення незалежності зв'язок між Вашингтоном і Києвом сильніший, ніж будь-коли. Кінець цитати. Люди, які готують візит з українського боку, натякнули мені, що в команді Зеленського сподіваються ще й на те, що між двома політиками під час зустрічі виникне певна хімія, тобто особистий контакт. Американські джерела підтверджують, і з Байденом це якраз може спрацювати, бо президент США – чоловік, який вміє вибудовувати особисті стосунки. Але при цьому є межі компромісу. Так мені дали зрозуміти, що у Білому домі готові обговорювати з Зеленським північний потік та його наслідки, але нічого революційно нового не запропонують. Українські дипломати повідомили, що в рамках візиту готуються три угоди. Одна з них – найважливіша – щодо військової співпраці. І я навіть чув думку, що Київ зможе отримати більше, ніж країни, які отримали статус головного партнера США поза НАТО завдяки цій угоді. Хоча у Вашингтоні слово «угода» уникають, послуговуються терміном «framework», тобто протокол про наміри. Водночас американці наголошують, як би не називався документ юридично, він і справді працюватиме. Отже, до моменту, коли Зеленський вилетить із Києва півдоби, і чи справдяться всі ці прогнози, ми з вами дізнаємося найближчими днями. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер».